Під звуки оркестру ключі від квартир у цьому будинку ще в лютому 2011 року вручали міські та обласні високопосадовці. Але як тільки ті поїхали, музика стихла, свято закінчилося і розпочалися проблеми, які до сьогодні ніяк не вдається вирішити. Так помпезно отримували ключі від новеньких квартир сім'ї військовослужбовців. Під звуки оркестру захисникам держави ключі вручають заступник голови обласної адміністрації та міський голова Рівного. Перша черга житлового будинку обійшлась Міністерству оборони у 15 мільйонів гривень. У середині ще поки голі стіни, немає тепла та електрики. Втім, сім'я Черевашенків, яка після 8 років чекання отримала хоч і службове житло, радості не приховує. До того проживали в гуртожитку. 12 квадратних метрів на трьох. Звісно, там зручностей не було, таких тут зручностей, все. Ну, після такої маленької кімнатки, заїхавши в таку квартиру, звісно, так, і враження такі, і відчуття, і впевненість відчувається в завтрашньому дні. А так закінчується впевненість у завтрашньому дні. Нам видали ордера, і ми з надією дивилися те, що дійсно наш будинок буде процвітати, що у нас з найближчим часом з'явиться і дитяча площадка, що у нас якесь буде місце для того, щоб можна було для вигуляти собак і так далі. Як це логічно було, коли здається будинок? Цього до сих пір немає вже 2 роки, люди нікому не потрібно. І саме страшне те, що по суті більшість військовослужбовців, вона є заручником ситуації, тому що військового сьогодні не виведеш на вулицю, десь піднімати питання, десь ходити і так далі. Це посадова особа, яка постійно має знаходитись на своєму робочому місці і виконувати завдання за призначенням. Будинок був зданий у нас в 11-му році, в лютому, місяці 11-го року. Тобто був нам переданий в КЕВ міста Рівне для розподілу. Будинок має сертифікат відповідності, тобто відповідно того документа, він має відповідати всім вимогам, які ставляться до житлових будинків. Тому нами був будинок розподілений, затверджений в відповідному порядку. Наразі у кожній з квартир мешкають сім'ї військовослужбовців, і саме вони стали заручниками ситуації, що склалася. Не працює ліфт. Відсутнє освітлення. Запах, який неприємний, який постійно в під'їзді стоїть. Стіни вже наскрозь промокли від того, що каналізацію ніхто не чистить, немає до кого звернутися. Навіть подивитись, звідти витікає чорне, зараз воно замерзло, витікає чорна вода, навіть немає ключа, щоб подивитися, що там робиться, щоб хоча б самі жильці могли десь піти і щось зробити. У нас немає, просто хотілося б, щоб хтось поміг нам. Згідно наказу міністра оборони, передбачено порядок передачі даного будинку в комунальну власність місцевих органів влади. Після завершення будівництва забудовник мав би передати будинок в комунальну власність міста. Відповідно, не заключений договір з Рівним ліфтом, відповідно, не заключений договір із обслуговуючими організаціями, і через те у наших мешканців є проблеми. Будинок на 2 під'їзди. Всі, здавалось би, умови створені. Але будинок до сих пір не переданий на баланс будь-якої організації. Це привело до того, що вже і каналізація почала протікати, ліфти не працюють, світла в під'їздах немає. У нашому будинку живе багато інвалідів, в нашому будинку живуть пенсіонери, маленькі діти. І вже 2 роки, як вони страждають від того, що якась людина, якийсь керівник не може прийняти вольового рішення. Турбуватися з приводу долі будинку справді є через що. За 2 роки новобудова лише ззовні зберігає свій привабливий вигляд. А те, що робиться в під'їздах, на даху та в підвальному приміщенні, не витримує жодної критики. Опалення немає. Почнуться розмерзатися труби. На сьогоднішній день у нас проблема вже в другому під'їзді. Забились труби, нема кому їх обслуговувати. Воно далі погіршується. Відповідно, сирість пішла по під'їздам. Плитка відвалюється.
І все, що є супутнє, воно приходить не, ну, такий непридатний стан. Дуже важко спустити колясочку з дитиною от донизу. Особливо це як 9-й поверх, то це ще проблематичніше. Добре, що ми на 3-му. Ну, а так я знаю, що одна мама з дитиночкою, дитина, я не знаю, чи років, ну, десь, мабуть, 3 рочки. То поки вона збереться наверх, це і плаче там стоїть, поки перепочине. Це вже пішла проблема, це крок за кроком. Вона далі буде все розвалюватись. Нове, те, що має наоборот функціонувати, давати задоволення для мешканців, воно приходить в неприйнятний стан. Я не можу зрозуміти, як фахівець, в чому проблема. Ми говорили з начальником ЖЕКа. Начальник ЖЕКа, маючи рішення виконкому про прийняття на баланс, просто повинен мати ті документи, які йому необхідні для подальшої роботи, тобто якісь технічні креслення. І, звичайно, всі комунікації мають бути передані на баланс обслуговуючої організації. Тобто світло, там, теплокомуненергія. Я не знаю причини, чому на сьогоднішній день даний будинок не переданий в комунальну власність. Логічно було б з'ясувати це у забудовника, що ми і намагалися зробити у телефонному режимі впродовж 2 тижнів. Та керівництво управління ігнорувало всі наші звертання, так і не надавши відповіді. Доброго дня. А вас турбує з державного телебачення. Скажіть, будь ласка, а Миколу Сафатова чи можна почути? Вас зараз начальник. Я вас його немає, він на лікарняному. Пізніше зателефонуйте, він, можливо, прийде. А пізніше це коли? Годинка 5. Близько 5, так? Так. Алло, доброго дня. Це ви знову турбують з державного телебачення, Михайло Чубай. Вчора я з вами зв'язувався і намагався поспілкуватися з керівництвом. Ви казали, що там людина ця на лікарняному. Ось, сьогодні я можу з кимось поспілкуватись? Ну, пізніше трохи. Це знову з телебачення турбують, а вже ваше керівництво є на місці, можна поспілкуватись? Ні, на жаль, що немає. Скажіть, будь ласка, ваш контактний номер, він з вами зв'яжеться. З неофіційних джерел стало відомо, що представники забудовника Подільського управління капітального будівництва Міністерства оборони України та міської влади так і не сідали за стіл переговорів для усунення проблеми. І навіть депутатські втручання, принаймні поки що, на розвиток подій не вплинули. До мене, як до депутата міської ради, звернулися мешканці цього будинку. Це новий будинок. Він був побудований Подільським УКБ для бувших і теперішніх військових, які служили і продовжують служити, які вже на пенсії. До сих пір вже майже 2-й рік мешканці тут живуть, ліфти не працюють. Ну, немає передачі Подільського УКБ на баланс ЖЕКу всіх мереж. Тобто це і електромережі, і теплові мережі, і те ж саме з ліфтом. Для того, щоб запустити ліфти для мешканців, зробити диспетчеризацію. Потім на баланс треба передати електромережі, всі кабеля, які йдуть від даного будинку, від ТП до даного будинку. Вони теж не передані. І тому я розумію начальника ЖЕКа Ярослава Сахнюка, який, ну, юридично і фізично, ну, якби не має права взяти цей будинок. Хоча він дуже був би задоволений, тому що будинок новий. Потрібний певний поштовх. І якщо ми на рівні міста, ну, не можемо як-то вирішити це питання, я думаю, прийдеться тоді мені, як депутату міської ради, з мешканцями звертатися до нашого голови обласної адміністрації Берташа Василя Михайловича. Можливо, він якось, повпливає на те, щоб все-таки працювали ліфти, було освітлення і мешканці були задоволені. По нашим даним, наших жильців, є інформація, що Подільське УКБ остаточно не виконало всіх технічних умов по передачі нашого будинку. Я думаю, що потрібно задавати питання туди. Особисто мною був зроблений запит через по депутатській лінії. І я зустрічався з міським головою, зустрічався із заступником. Вони знають цю проблему.
телефонував на лінію гарячої лінії Кабінету міністрів України. Про цю проблему знає багато посадових осіб. 2 роки будинок не переданий. За це хтось має понести відповідальність. Я думаю, не хтось, а конкретна посадова особа, яка зобов'язана була зробити це. Таку людину потрібно шукати не у владних кабінетах, вважають місцеві чиновники. Чому будинок не переданий на баланс міста? Про цю проблему вони не можуть, не хочуть чи не готові говорити. Вас турбує Михайло Чубай, Державне телебачення, програма «Група ризику». Олексій Віталійович, хотів би з вами домовитись про коментар на тему будинку по Вербовій 41Ж. Начальник управління ви повинні зустрічати. Ну, ви як заступник міського голови маєте ж теж володіти певною інформацією? Ну, певною, але займається цим процесом у нас начальник управління ЖКХ. Іван Іванович, потрібна ваша допомога. Коментар на тему будинку військового по Вербовій 41. Знаєте, так? Що? Подільське УКБ досі вчасно не передало будинок на баланс міста. Вам відомо чому? Ось це ми хочемо вияснити. УКБ яке? Подільське. Правильно, ну. Досі не передало будинок на баланс міста. Ось я телефоную, щоб з вами домовитись про коментар. Чи вам відома ситуація? Чому досі цього... Ну, а чого не хочете в Поділля, чи Полісся, чи Прикарпаття мені все рівно запитати в них? Ми в них теж запитаємось, але вони скажуть свою думку і будуть звинувати... Ну, як то Хмельницький перетелефонувати і узнати? Ми з ними зв'язалися і ми їхню думку почули. Тепер ми хотіли б вашу почути. Я тепер, якщо ви мені скажете, яка їхня думка, я подумаю, чи давати коментар. І доки одні думають, сім'ї військових продовжують залишатися наодинці з проблемою, яка сама по собі ніколи не вирішиться.